ніхто з тих, хто нас зараз дивиться, не уявляє, яка кількість навіть серед їх знайомих живе в увільних стосунках. Це все приховується. Ти говориш про це відкрито. Ми прийняли такий вид стосунків саме через те, що ми можемо не приховувати одне від одного, не брехати. Це ж не значить, що ми, слухай, постійно в пошуку партнера іншого. Нащо ти про це розказала? Бо це теж свобода. Ну, бо я хочу про це говорити. І коли ми з чоловіком почали практикувати такий вид стосунків, я не хотіла, щоб, як часто в нас буває, десь хтось щось побачив, де хтось щось написав, і потім це десь всплело, і всі почали обговорювати. Я хотіла бути відвертою. В першу чергу з собою, мені так було легше. Звісно, все одно говорять, що це я пішла на поводу, що в мене нема своєї думки, що це я під нього прогнулася. Хотілося просто донести, що це був мій вибір.